У Іршавській громаді діє бюро безоплатної правничої допомоги, де кожен громадянин може отримати первинну допомогу від юриста сектору. Реалізуються такі послуги за рахунок держави. Наша основна діяльність полягає у наданні правової допомоги громадянам, які безпосередньо до нас звертаються. Це може бути як первинна правова допомога, яка включає в себе надання інформації правового характеру, надання консультацій, роз'яснень правового характеру, а також складення документів правового характеру. Це може бути заяви, можуть бути скарги, в залежності від того, з якою проблемою до нас звертається клієнт. А також надання вторинної правової допомоги. Вторинна правова допомога включає в себе захист, представництво інтересів у суді, а також складення документів вже процесуального характеру. Це і позовні заяви до суду, клопотання, так само в залежності від того, з чим звертаються до нас клієнти. Під час консультації юрист ознайомлюється з проблемою клієнта і пропонує алгоритми вирішення питань і подальших дій. Також для вирішення окремих юридичних питань долучає до справи і інших спеціалістів. Це вже вторинна правнича допомога. В цьому разі громадянин України може звернутися за допомогою, якщо підпадає під категорію, визначеною 14 статтею України, про безоплатну правничу допомогу. Якщо, наприклад, звертаються, є визнання недієздатним. Отакі справи – це вторинна правова допомога, тут йде залучення адвоката. Адвокат залучається, якщо клієнт підпадає під категорію, визначену статтею 14 Закону України про правничу допомогу, і вже допомагаємо у складенні заяви на надання вторинної правничої допомоги, і вже безпосередньо призначається адвокат, який буде співпрацювати з даним клієнтом. Наразі за юридичною допомогою часті звернення від внутрішньо переміщених осіб. Громадян консультують за повним спектром, який надає бюро. Переселенців, вони є однією з категорій громадян, визначених статтею 14 Закону України про безоплатну правничу допомогу, і вони мають весь спектр послуг, які надає наша правнича допомога. Це і захист у суді, це і складення документів процесуального характеру, це і представництво інтересів у суді, а також і первинна. Це різні види консультацій, роз'яснень, допомога у складенні їм заяв. Найпоширеніші звернення від переселенців – це сімейні справи отримання виплат, каже Ірина Марушинець. Це є як виплати внутрішньо переміщених особам, оскільки зараз 1 березня 2024 року змінився трошки підхід до виплат, а також найактуальнішими, ну це, як завжди, залишаються сімейні. Коли спочатку війни це було встановлення факту смерті на тимчасово окупованих територіях, то зараз таких звернень практично немає, є лише сімейні. Звертаються із питаннями компенсації за зруйноване житло, це саме який їхній алгоритм дій, що саме і з чого почати, і що саме їм потрібно зробити, щоб подати заявку, куди їм звертатися. Ну, ми вже безпосередньо скеровуємо даних внутрішньо переміщених осіб. Як їм буде зручніше, чи подати через дію? В 99 випадків дані особи вони подають заявки через дію. Це зручно, швидко або в органах ЦНАП. Звертатись за первинною допомогою можна в регіональні і міські центри надання безоплатної правничої допомоги. Отримати консультацію онлайн, надіславши запит на електронну пошту в чат-бот. Проконсультуватись по телефону гарячої лінії. За вторинною правничою допомогою звертаються безпосередньо у центр надання послуг.